Як змайструвати справжні ляльки-мотанки? Тематичний майстер-клас відбувся в Музеї мистецтв Прикарпаття. З давніх давен мотанки були улюбленою забавою малечі. Їх робили із соломи та інших підручних матеріалів. З появою різнобарвних тканин та ниток ляльки-мотанки набули сучасного вигляду. Ведучі майстер-класу кажуть, такі іграшки майструвати зовсім не складно. Потрібно лише задіяти якомога більше власної фантазії. Ми з тканини робимо ось таку одну вертикаль і одну горизонталь. Коли пізніше ми ще накладаємо голівочку, ми маємо ось таку форму хреста. Бачиш? А пізніше ми вже починаємо лялечку. Що робити? Одягати. Зазвичай такі ляльки створюють без застосування голок. Звідси і пішла назва – мотанка. Поряд із ходом її виготовлення існує ціла низка традицій та звичаїв. Коли ми мотаємо вертикаль або горизонталь, мотаємо ми ниточкою зліва направо. І в цей момент ми в своїх думках загадуємо добрі бажання. Звичайно, що кожне одне чи друге бажання, воно повинно бути мудрим і корисним. Для нашої Західної України характерна ось така традиційна лялька, яка має на обличчі хреста. Хрест – це є солярний знак, і ми знаємо, що він є своєрідним оберегом, і кожна мама, яка має дитину, вона намагається створити дитині ось такого янгола-охоронця для того, щоб оберігав дитину від всякої небезпеки. Вважається, навіть, що він оберігає дитячий сон. Учасниця майстер-класу Ірина Потеряйло мотає ляльок не вперше. Їй до вподоби творити щось власними руками. Дівчина вірить, що така лялька – справжній оберіг. Це оберіг – це можливість якось вкласти частинку своєї душі і зробити щось нове, цікаве. Одна із наймолодших учасниць Софія Гарматюк завітала на майстер-клас, аби навчитися власноруч робити мотанки. Впевнена, колись в житті їй такі навички принесуть чимало користі, а ляльку має намір подарувати мамі. Мені найбільше сподобалась оця ось лялька, тому що в неї чорне волосся, і я хочу її подарувати своїй мамі. Моя мама має чорне волосся, і думаю, дуже їй буде пасувати. Організатори майстер-класу кажуть, ляльки-мотанки можуть послужити гарним подарунком. До прикладу, другій половинці на День Святого Валентина. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.